Тож перш ніж подати позов, потрібно бути впевненим у своїй правоті. До суду підуть тільки ті, хто чітко вважає, що він не порушував. Тому що все рівно ця сума повертається. А якщо навіть я виграю справу і отримаю рішення про повернення цієї суми, то я за неї буду бігати дуже довго. Збільшення судового збору вдарило і по бізнесу.